Новий вид птахів в Україні. На березі Дніпра у Черкасах помітили коловодника жовтоногого. Зазвичай він гніздиться у Північній Америці і під час перельотів оминає не лише Україну, але й усю Європу. Птах, імовірно, відстав від своєї зграї при перельоті до теплих країв і, поки набирається сил для продовження шляху, збирає справжню фан-групу спостерігачів. Олександр зосереджено фотографує рідкісного птаха. Щоб його побачити, чоловік приїхав на кілька днів до Черкаси з Дніпра. Він має власну колекцію світлин пернатих. Їх тепер 333. Я ж, як і всі, теж хотів його побачити, тому що я не був ще в Північній Америці, не був в США, і цього клика теж не бачив. Так що це для мене новий вид, і, звісно, його теж хотів побачити дуже. Це називається такий напрямок твічинг, тобто хтось знаходить, і потім дає координати, дає там місце, локації, да, і каже, там, де птах тримався, якісь, ну, особливості спостереження. Натовп на березі Дніпра в одному з мікрорайонів Черкас зібрав коловодник жовтоногий. Вперше тут птаха побачили Анна та Олександр. Люди дуже активно, позитивно реагують, коментарі такі дуже приємні. Фото виставили і на міжнародних ресурсах, і нам вже почали присилати поздоровлення. Швейцарія, з Польщі. Цього птаха в Україні помітили вперше. Зазвичай коловодник гніздиться в тайговій зоні Північної Америки і мігрує у теплі краї, минаючи не лише Україну, а навіть Європу. Вони періодично залітають в Європу, хоч це буває і рідко. Але трапляються переважно на морському узбережжі, тобто в Великобританії, десь в Скандинавії, а зальоти вглиб континенту трапляються набагато рідше. І з наукової точки зору це надзвичайний такий факт, тому що це сама східна на сьогодні точка спостереження виду у межах Європи. В Україні, кажуть науковці, цей птах надовго не затримається. І зима йому не загрожує. Після того, як він набереться сил для подальшого перельоту, коловодник жовтоногий продовжить свій шлях. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».